Місяць не працює відділення Ощадбанку у Дмитрівській громаді. Через це люди не можуть отримати пенсії, вчасно розрахуватися за комунальні послуги чи сплатити за кредитами. Я отримую пенсію на карточку Ощадбанк. От в даному випадку зняти налічне без комісії не представляється можливим здесь. Нужно їхати в Знам'янку, потратити какие-то средства, потратить время. Чем ехать? А сообщения у нас, как сейчас знаете, нет и неизвестно, когда будет. Аби здійснити платежі, люди змушені їхати до райцентру за 40 гривень в обидва боки або вистояти чергу на пошті. Оце почта. Ми коло почти платимо це сейчас всі услуги. Очередь аж от сюди. По одному запускають. Ми цілий день можемо простояти і не заплатити, тому що нерви не видержують. Це добре, як сонечко, як хороша погода, а як холодно, попробуй тут вистояти. Ми сьогодні зібралися тут, щоб отстояти, щоб наш Ощадбанк робив. В умовах кризи економічної, в умовах усього пандемії оцієї, закривати банк і державний, то кого ж вони підтримують? Через припинення роботи відділення банку під загрозою зриву відкриття центру з надання адміністративних послуг. Згідно з умовами меморандуму, який громада підписала з європейськими партнерами, у ЦНАПі мають бути всі зручності. Центр запланувало облаштувати на першому поверсі сільради через коридор від Ощадбанку. Він має обслуговувати всіх жителів громади – 6400 людей із 9 населених пунктів. На даному етапі що мені робити? Піднімати питання про скасування меморандуму між Дмитрівською сільською радою і ЮЛІДом. Тому що якщо цього не зробити, то якісних послуг ми своєму населенню на території сільської ради надати не зможемо. Уперше про те, що відділення мають намір закрити, громаду повідомили у лютому. Прислали нам протокол зустрічі представників філії Кіровоградського обласного управління «Ощадбанк» з громадою села Дмитрівки. І ця зустріч нібито відбулася 27 лютого. Але це все неправда. Ніякі представники до нас не приїжджали. Тому незрозуміло, на якій підставі сільська рада повинна була підписати цей протокол. Тоді в Ощадбанку заявили – відділення нерентабельне. Сільська рада запросила звіти, але їй відмовили. За розвитком цих подій слідять ветерани, громадські організації, і тому я, як сільський голова, запевняю, що буду боротися до останнього, як у народі говорять, до останнього патрона, поки нам фінансово не докажуть, що ця філія не рентабельна. CBN скерувала до центрального офісу Ощадбанку кілька запитів і чекає на коментар. Тим часом жителі Дмитрівської громади готові вдаватися до акцій протесту. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.